Ну, а більше про зруйновану росіянами інфраструктуру. У програми з відшкодування та розміру компенсації говоритимемо далі з Олексієм Чернишовим, міністром розвитку громад та територій. Пане міністре, вітаю вас. Уряд напередодні прийняв рішення про покладання спеціальних обов'язків на суб'єктів ринку природного газу. Як це допоможе впевнено пройти опалювальний сезон? Так, насправді вчора було прийнято рішення, це дуже важливе рішення щодо покладання спеціальних обов'язків, постачання природного газу для виробників теплової енергії. Це дає можливість нам зафіксувати тарифи і забезпечити цінову стабільність, як для населення, так і для бюджетних підприємств. Це рішення прийнято, тепер гарантовано буде постачатися газ цим підприємствам, які виробляють теплову енергію. Також зафіксовані ціни на цей газ, вони будуть незмінними, вони залишаться такими, як діяли на 24 лютого. Тобто, попри збільшення цін у світі, ми залишаємо стабільні ціни для того, щоб забезпечити стабільні тарифи. Опалювальний сезон буде розпочато вчасно, зараз йде інтенсивна підготовка. Ну, менше 2 місяців залишається до опалювального сезону, і цього року прогнозують, що він буде найважчим. Як ви порадите українцям зараз готуватися до нього? Він буде насправді найважчим. Ми готуємось до цього опалювального сезону. До нього залишилось дуже, і ви абсолютно праві, небагато часу. Ми маємо готуватися і маємо бути готовими до заощадження теплової енергії. Ми розуміємо, що втрати, зазвичай, вони відбуваються за рахунок стін, вікон, дахів, під'їздів. Саме це ми маємо дбайливо підготувати в своїх оселях, в своїх багатоквартирних будинках, подивитися, як це організовано зараз, що ще можемо зробити. І я впевнений, що ця навіть така побутова підготовка, а подекуди і професійна підготовка, якщо встигаємо, вона дасть свої результати. А чи є у вас інформація про те, що відбувається на місцях? Чи спілкуєтеся ви з місцевою владою? Чи знаєте про їхні потреби? Абсолютно. Утворений національний штаб до підготовки до опалювального сезону. Я його очолюю. Проводяться регулярні засідання. Також у нас ведеться робота з очільниками міст та регіонів. Сьогодні відбулися зустрічі з мерами Волинської області, Хмельницької області, Дніпропетровської області. Ми продовжуємо це кожного дня робити, знаємо ситуацію на місцях. Вона подекуди складна, особливо в фронтових регіонах. Ми працюємо над забезпеченням і над резервними потужностями для того, щоб забезпечити теплопостачання там, де будуть проблеми з організаціями, з установами, які пошкоджені. І я впевнений, що разом підготуємось. Ще раз, це найскладніший опалювальний сезон в нашій історії. Ми до нього відповідально готуємось, і я впевнений, що він буде організований. Я би хотів уточнити, чи приділяється належна увага найсерйознішим містам, де найсерйозніші проблеми? Містам, де зруйновані ТЕЦ, ТЕС, чи буде якась особлива увага для цих міст? Ця увага постійно існує. В нас вже ведеться відновлення тих зруйнованих ТЕЦ і ТЕС, про які ви кажете. Мова йде про місто Чернігів, місто Охтирку, місто Кременчуг і інші. Урядом виділено кошти з резервного фонду для відновлення. Ця робота на контролі. І я ще раз хочу сказати, що цей опалювальний сезон ми зможемо ефективно пройти тільки разом з споживачами, тільки разом з населенням, тільки разом з органами місцевого самоврядування. Це наш спільна програма, до якої ми маємо дуже відповідально по-дорослому підготуватися. В побутовому сенсі кожен громадянин має подивитися в своїй оселі, в своїй квартирі, яка ситуація з вікнами, з дверима, з під'їздом, з дахом, і провести належну підготовку подекуди дуже просту. Вона також допоможе. Пане міністре, я вам дуже дякую за вашу роботу і за те, що знайшли час поговорити з нами. Це Олексій Чернишов, міністр розвитку громад та територій. Дякую.